Це відбувалося двома напрямками. Перший напрямок – ми спрямовували кошти як субвенцію обласному бюджету для ДП «Дороги Прикарпаття» на експлуатаційне утримання доріг і тим самим змогли зробити ділянки дороги з асфальтним покриттям. А в Великотурянському напрямку – Белоїв, Тростянець, Слобода Долинська, Архіння, Надіїв. Ми також зробили участки дороги, тверде асфальтне покриття, це Лоп'янка-Грабів в долині, це є вулиця Івасюка. Частково ми зробили Шептицького Івасюка, звідси від повороту туди до теплого дому. Так, звичайно, вона ще не повністю зроблена, але, звичайно, наскільки стало нам ресурсів, стільки зробили цього року. Переконаний, депутати підтримають ініціативу, і ми продовжимо в наступному році, щоб 100% зробити капітальний ремонт тієї дороги. Також ми зробили ямковий ремонт таким самим асфальтним покриттям в Княжолуці. На ту дорогу ми виділили ще 200 тисяч гривень. Решту доріг, комунальних доріг, ми робили власними силами. В нашому комунгоспі ми спочатку сформували бригаду, попробували в долині, від вулиці Нафтовиків, проспект Незалежності, у дворі Незалежності 10-12. Побачили, що воно досить непогано виходить. Практично всі ділянки, які ми робили, гарно зарекомендувалися впродовж декількох місяців. Значить, ремонт досить якісний. Звичайно, ідеального немає нічого, деякі моменти треба було поправляти, бо ми і самі вчилися. Також, якось ремонту залежить від самих матеріалів, від якості емульсії, скажімо так, там склад парафінів і так далі. Але ми змогли зробити багато доріг, багато участків, як у місті Долини, як в наших дворах, так і в селах. Це і, практично всі села. Починаючи з того напрямку Грабів, Мала Туря, Тяпче, Княжолук, Гошів, Геріння, а також в Надіїві, в Оболоні багато зробили. В тому напрямку Яворів, Солоків, пішли працювати в Діброві. Також залишиться нашим ще Якубів. Ми постараємося, якщо Бог дасть погоду, купити ще емульсії, бо щебінь ми маємо гранітний, а емульсія вже сьогодні закінчилася. Відповідно, нам, якщо Бог дозволить і дасть гарну погоду, ми ще зможемо зробити в Якубові, можливо, в Лоп'янці і в інших селах. Відповідно до постанови 590 є певний вид видатків, які можуть фінансуватися в умовах воєнного стану. І відповідно ми старалися такі роботи з благоустрою зробити. І одне із досягнень, що ми багато їх зробили цього року. Незважаючи на, скажімо так, дуже непросту ситуацію. Я переконаний, що якщо ми не врятуємо дороги зараз, то на весну у нас їх може і не бути взагалі. Тому один із пріоритетів – це ремонт був, так, власними силами, так, за допомогою нашого підприємства «Комунгосп». Я спочатку сказав, що ми створили одну бригаду, зараз їх вже є дві. І є дві установки, і наші темпи роботи подвоюються. Зараз ми спробуємо також зробити ремонт дороги таким суцільним способом. Це одна із вуличок в нашому місті. Я вже раніше десь говорив, туди позаді суду, до церкви Святого Миколая. Ми спробуємо її вирівняти і зробити таким суцільним способом. Щебінь, емульсія, щебінь. Можливо, там два шари. Мені зараз сказати важко, це фахівці мають оцінити, як буде краще, але ми хочемо спробувати і побачимо, як вона, значить, зарекомендує себе такий ремонт. Якщо буде добре, відповідно, з весни, як тільки потепліє, ми
будемо робити таким способом комунальні дороги в наших селах.